Маріуполець Віктор Сіняткін вже майже півтора року, як живе в Приютівській громаді. Придбав будинок у Войнівці, неподалік Олександрії. Гостинна Олександрійщина вже стала для нього рідною. Ми шукали маленьке місто, відносно маленьке і спокійне. І пальцем ткнули в карту, попали в Нову Прагу пальцем. Але потім ну, трошки корективи вели, коли вже приїхали в Олександрію і зупинились в Приютівській громаді. До переїзду на Кіровоградщину Віктор півроку жив у Запоріжжі. І саме там зустрів свою другу половинку – Вікторію. За іронією долі, його дружина теж маріуполька, але в рідному місті вони жодного разу не пересікались. Я кожні вихідні був у неї на роботі, вона працювала в епіцентрі, я туди їздив кожні вихідні. Вона водила дитину в садочок майже там 300 метрів від мого будинку, але ми не бачили один одного. Вона з Маріуполя, я з Маріуполя, але ми познайомились просто на зустрічі маріупольців в Запоріжжі 21 травня 22-го року. Познайомились і якось ну, дуже схожі долі і вирішили жити разом. І разом приїхали сюди на Олександрійщину. У Маріуполі Віктор мав власну квартиру, автомобіль, стабільну роботу. Все змінилося 24 лютого 22-го року. Цього ж дня чоловік забрав до себе батьків. Спочатку вирішили просто перечекати разом, а потім не наважувалися поїхати з міста через небезпеку. Всі думали, що це буде знов тиждень-два. А я жив в центрі Маріуполя, думав, що окраїни, може, затроне, а центр, ну, ніяк. Але потім, коли вже стало зрозуміло, ну, що це вже повномасштабна війна, на жаль, не було зв'язку. Розстрілювали окупанти просто ну, колони з людьми, там надписи «Діти», «Білі стрічки». Їм було все одно. Їм, знаєте, як на полюванні. Просто сидять і... У них це була розвага. Потім була повна блокада. Родину врятувало те, що в перший день повномасштабного вторгнення завбачливий Віктор запасся продуктами на тиждень, які довелося розтягнути майже на місяць. Зникло все. Ну, світло, вода, газ, інтернет, продукти, ліки. Нічого ж не було взагалі. І ми не знали, що краще. Досидіти з надією, що буде все добре, або їхати просто ну, ва-банк піти. Коли не було ж ні газу, нічого, ми просто виходили на подвір'я і під обстрілами готували якісь оладки, ну, щось таке було. Просто мука, вода і все. Але це було важко, бо кожні 10-15 хвилин літали самоліти, літаки військові. Російські. І скидали просто, ну, скрізь скидали. І у мене у подвір'я впало. На власні очі Віктору довелося побачити сотні смертей. Через два подвір'я від мене проживали мої родичі. Вони теж так вийшли приготувати їжу. Один літак, одна бомба, мінус 50 людей. Це просто, ну, це мої родичі були. Я бачив, на жаль, як лежали вже мертві люди, ну, скрізь. В кожному подвір'ї це було, ну, знаєте, на жаль, це вже було звичайно якось, ну, мозок трошки перевлаштовується, і ти вже йдеш за водою, ну, за водою десь кілометри десь ми ходили, був ручійок, і просто набирали там воду. І йдеш за водою по дорозі. Мертві люди, на жаль, які йшли теж за водою, але не дійшли. Ще Віктор став в поневолі свідком того, як люди просто божеволіли від голоду і безпорадності. Коли бабуся розуміє, що у неї ця мука остання, і що їй ну, немає нічого більше їсти, летить ну, літак, ми кричимо воздух, ну, тобто хоча б у під'їзд якось сховатись. А бабуся стоїть і каже, я буду чекати. Ну, чекати, щоб доготувати і забрати, і з'їсти, щоб воно не згоріло там. Ну, поїсти дійсно було нічого. Проте найгірше для Віктора були невідсутність електрики чи їжі. Найважче це не було інформації.
Ми не знали, що коїться. Ну, чутки ходили різні. Я не вірив, там, як казали, там вже Київ впав. Ну, ми в це не вірили, але ми не знали, що ну, насправді. Віктор згадує, що єдині, хто допомагав цивільному блокаді, були українські оборонці, зокрема азовці. Я бачив Азов і бачив, що вони робили. Вони привозили їжу, вони привозили ліки, вони просто, от, йде обстріл, палає будинок якийсь, вони, ну, ту ж мить приїжджають і поранених людей забирають свої пікапи і везуть в лікарню. Саме українські військові допомогли родині Сінятківих залишити Маріуполь. Дали паливо для того, щоб виїхати з міста. 18 березня ми прокинулись від заривної хвилі. Вибило вікна, балкону в мене в квартирі. Я підійшов до вікна і побачив, як наші танки вже зустрічають ворога. Тобто я зрозумів, що буде зараз бій і ну, нічого не залишиться, невідомо, ну, треба було їхати. Автівка чоловіка дивом вціліла. На збори було лише 2 хвилини. Їхали з міста навмання. Тоді ще не знали, як далеко продерся ворог. Лише на півдороги дізналися, що найближче вільне від окупантів місто – Запоріжжя. Каже, що всю дорогу наче хтось оберігав. 2 ледь не потрапили у мінну пастку. Спочатку дорогою до Омелекіно, вдруге – за Васильівкою. Їхали ми далі, відірвались від колони. І десь перед Васильівкою ми їхали однією машиною, і я бачив, як просто на блокпосту окупанти, ну, один з них сів і держить гранатомет і просто ну, цілиться. Я трошки збавив швидкість, відчинив вікна, повезло. Він не став цього робити. Але скрізь стояли іменно підірвані машини, ну їх було дуже багато. Таким чином до Запоріжжя їхали 22 години замість звичних 3. Але говорять, що це ще було швидко. Вікторія, яка згодом стала дружиною Віктора, на блокпосту у Васильівці простояла 5 діб. Зараз, перебуваючи у відносній безпеці, чоловіка не полишають жахливі спогади. Говорить, що наочний приклад його життя та тисяч інших маріупольців у блокаді – це фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Єдина відмінність – Віктор провів у блокаді 23 дні. Як сказав автор фільму, краще б цього фільму не було. Це дійсно так. У мене трошки плутається, що я бачив в фільмі, бо ну, дійсно це те, що я бачив, то я там показував. Ну, багато чого переплітається. І про лікарню показували в фільмі. Це обласна лікарня була, вона була ну, майже на в'їзді з Запорізької траси, там недалеко. У мене друзі там працювали, вони зараз в Запоріжжі, все у них добре, але вони були саме ну, не просто в блокаді, вони були в плену. Тобто зайшов ворог, і вони вже нікуди не могли дітися з цієї лікарні. Чоловік говорить, що навряд чи повернеться до рідного Маріуполя. Навіть якщо Маріуполь буде деокупований, навряд чи ми туди повернемось. Це вже не наше місто. Знаєте, я порівнюю Маріуполь з людиною, яку вбили, перед цим катували дуже довго. Я відпустив це місто. Дружина теж у мене відпустила. Ми не зможемо... Ну, це зовсім вже, ну, це не наш Маріуполь. І запевняє, що більше ніколи не говоритиме колись рідною для нього російською мовою. Я не хочу розмовляти російською, ну, просто не хочу. І якось, ну, у нас само так. Війна перекреслила розмірене життя Віктора у місті Марії. Тож йому довелося починати жити спочатку тут, на Кіровоградщині. У мене тепер велика родина, дружина, кохана, 2 дівчинки. І на початку цього року, 24-го, у мене народився син Богдан. І все у нас буде добре. У родині також живуть ще 2 пухнасті маріупольки. Ми першим ділом, то, коли я кажу, батькам сказали, 2 хвилини на збори, ми перевели ділом пішку, піймали її, машину кинули. І дружина теж забрала свою маріупольську кішку. До речі, є кошенята маріупольські. Зараз родина поступово обживається на новому місці. Обіцяють запросити на входини, щойно зроблять ремонт у будинку. Віктор очолив місцеву раду ВПО, в якій разом з дружиною захищають інтереси переселенців, а також прагнуть допомагати розвиватися приютівській громаді, яку вже вважають своєю рідною.